Багато українців змушені переїжджати з одного міста до іншого у пошуках житла та відносної безпеки. Як не натрапити на шахраїв, якщо вам потрібно взяти житло в оренду? Запитаємо у гостя, який є другим в нашій студії. Це Ілля Суперека, директор агенції нерухомості. Дякуємо, що ви сьогодні з нами, пане Ілля. Доброго дня, Юлія. І будемо дізнаватися, що ж насправді є з ринком нерухомості сьогодні, як він змінився з приводу і оренди житла, і взагалі купівлі, чи можуть українці купувати, за якими цінами приблизно, так, щоб ми просто хоча б розуміли ситуацію на сьогодні. Дивіться, з приводу вашого питання щодо оренди житла. Оренда житла наразі питання дуже актуальне для багатьох українців. Звичайно, в порівнянні з 22-м роком вона не настільки остро касається нас, ріелторів, які працюють на цьому ринку, але також багато людей наразі мають необхідність щодо переїзду. Багато людей зараз не розглядають Дніпро як основне місце, де вони планують залишитися. Їдуть на захід країни. Щодо вартості або при оренді житла, або при купівлі житла, ну все дуже індивідуально. Зараз такий час, я б сказав би, що зараз як найкраще купувати, ніж продавати. Тому що пропозицій багато, а покупців мало. У людей зараз проблеми, звичайно, з грошима чи ні? Чи я думаю, що проблеми з грошима. Є невпевненість у завтрашньому дні, як надалі буде розвиватися обстановка, чи потрібно купувати на заході, чи потрібно орендувати, їхати туди і там вже працювати, чи можна залишитися у Дніпрі, і це є безпечно. На ці питання ніхто не може нам відповісти. І ось через таке нерозуміння ситуації, через тривогу, через страх і через невпевненість, що ж буде завтра, звичайно, що люди на деякий час орендують житло. На який час найчастіше? Мінімально це у середньому півроку, але ми зазвичай попереджуємо власників про те, що якщо наш орендар попереджає за один місяць, що він планує виїхати, то щоб він повернув йому залогову суму, яку він залишив, яку він взяв, вибачте, у клієнта свого. Тому десь 3 місяці, півроку мінімально так десь орендують. Приблизно. А потім кудись приблизно, їдуть? Так. Куди взагалі? Західна Україна зараз, мабуть, перенасичена, переповнена людьми саме з східних регіонів. Ну, плюс-мінус, так? Я думаю, так, да, ви правильно кажете. Ну, наш регіон на сьогоднішній день не є таким популярним. Так. З приводу шахраїв, ось переїхали до нас як переселенці, які чесно працюють, так само і шахраїв додалося. Дивіться, є так шахраї як відносно орендаря, так і орендодавця. Тобто тут така двостороння ситуація. Ну, давайте розглянемо декілька прикладів. Наприклад, перший, є такі питання, як «Доброго дня, в мене є так в оренду якась квартира, вона знаходиться там в оголошенні розміщене, воно виглядає дуже привабливо, воно за ціною привабливо, за фотографіями, але для того, щоб я показав вам даний об'єкт, я знаходжуся в області, будь ласка, надішліть мені попередню плату, там, ну, наприклад, там на паливо, щоб я приїхав». Люди надсилають ці кошти, і, звичайно, ніхто не приїжджає. Тобто, коли ну, стосується щось, зроби попередню плату, то це ну, 90% краще що, не так, закінчується на такі так, неуспішно. Ось. Ну, або, наприклад, люди можуть від свого імені в суборенду здавати квартиру, хоча не мають на це повноважень. Тому потрібно читати уважно документи правоустановчі, тобто ти, як орендар, повинен запросити у власника інформацію, що підтверджує його особу, інформацію щодо документів, які він має, це все сопоставити, скласти і подивитися, чи є це безпечно для тебе винаймати у цієї людини. Це основні такі поради, я б сказав. Ну так, звичайно, що потрібно хоча б спитати це, але ж на що перше реагують люди, коли винаймають житло? Це ціна, яка їх влаштовує, це квартира і район, так? Тобто, оце, мабуть, такі три критерії найголовніші. Так. Інше, то нібито потім все можна з'ясувати так, і якось вирішити. А ось це перше. Чи можна на цьому етапі натрапити на шахраїв? Так, давайте розглянемо нещодавно приклад, такий був, коли
без повноважень якихось особих людина здавала в оренду об'єкт, вона сама вийняла цей об'єкт, а після цього розмістила оголошення щодо здачі в оренду. Зробила націнку там якусь 500 тисяч гривень і здавала від свого імені. Звичайно, люди, які приїжджають, вони згодні на будь-які умови, аби швидше знайти собі житло. Вони не так прискіпливо ставляться до договору, до документів, до всього іншого. В них є такий фактор, як гарне житло, та немає комісії, агенції, вона нічого не сплачує. І тому вона винаймає спокійно і мешкає. В чому тут може виникати труднощі? В такому випадку завтра може з'явитися власник, який задасть питання, хто ви такі, що ви тут робите, і ті гроші, які ти сплачував, ти сплачував по факту шахраєві. Так і залишився ж без житла, тому що господар скаже, вибачте, до побачення, звичайно, що ви тут робите. На яких повноваженнях ти тут мешкав. Якщо і виникли такі обставини, при яких ти винаймаєш у другої особи це житло, будь ласка, попроси, щоб тобі надали інформацію, де в договорі у першої особи є договір з власником, де написано, що він має повноваження в суборенду здавати цей об'єкт. А також можна запросити від першої особи інформацію щодо підтвердження. Тобто є можливість зв'язатися, мабуть, з власником або відеозв'язком зв'язатися, де він підтверджує, що так, я дійсно, ось мої документи, та документи підсвідчують особу, я здав в оренду першій особі, а вона може давати вам. Тобто, якщо ти маєш якісь докази, то вже краще, вже спокійніше це буде. З приводу підписання договору, це теж окреме питання, і не всі люди його підписують. Якось так у нас склалося в суспільстві, що так часто на довірливих таких стосунках, нібито люди непогані, та і для чого щось питати, для чого щось підписувати. Вам що, погано живеться? Так буде дорожче, наприклад. Ось. І часто люди і самі не запитують документів ніяких. Зрозумів вас. Давайте тоді, я так скажу, будемо давати поради, як намного краще в цій ситуації розійтися з орендодавцем. Є в шаблони договорів в інтернеті, їх можна скачати. Це вже є якесь підтвердження ваших відносин. Тобто, якщо виникли труднощі, взяли, роздрукували. Так, якщо виникли труднощі, то ви вже можете це докази, вони або для поліції, або для суду, вони при наданні вже будуть на вашу користь. Ви роздрукували цей договір, інформацію там можна її відредагувати, зробити її там більш адаптованою для вас, як для обох сторін. Якщо це самі не вмієте робити, це можна звернутися до агенції, агенція зробить цей супровід. Інформацію там ми зазначаємо, яка нас цікавить, скільки ми будемо орендувати, скільки ми будемо платити, що входить в оренду і все інше. Цю інформацію ми всі фіксуємо, підписуємо. І на таких умовах працюємо. Це вже 21 сторіччя, це потрібно робити, це мінімум, який ми повинні використовувати. Якщо ви давно живете, наприклад, і не подовжували, і не дописували нічого, більше от у вас був договір, він був розрахований, наприклад, на 2 роки, так? А ви живете довше, то ось як буде в такому випадку? Дивіться, є 2 варіанти такі. Перший варіант – це більш, мабуть, з точки зору юридичної правильної, ми повинні будемо перепідписати цю угоду, ще раз проговорити всі умови і далі мешкати по новому договору. Або ж, якщо є в договорі інформація, що якщо сторони заздалегідь не подали одна до одної якихось питань, то договір, він продовжує свою чинність і може залишатися у тій редакції, який він був до цього. Взагалі, як часто люди зіштовхуються з шахраями? І чи можна сказати, що це питання зараз в Україні досить таки гостро стоїть? Я думаю, дивіться, крізь дає якийсь попит, переселенці ті ж самі, вони їдуть, вони цей попит створюють. З цим попитом створюються і якісь нові шахрайські схеми. Тобто є нечесні, погані українці, які на цьому можуть нажитися. Сказати, що це на кожному кроці, що це дуже часто, я не можу так сказати. В мене, по-перше, такої статистики нема, а те, що я стикаюся або мої колеги, то ми не бачимо, що це якась проблема, яка ось як навала існує. Тобто треба, головне, що зробити, це дуже добре перевірити, так?
все, що вам пропонують, і відреагувати одразу. От як ви можете відчути, що ситуація не така? От ви в першому випадку розповіли, що якщо людина вам каже, наприклад, сплатіть мені гроші за пальне, то ось тут вже може бути питання, чому я повинен платити за пальне, якщо це стосується так само вас, і як і мене, і ви ж все ж орендатор. Давайте зараз ще раз проговоримо, типу, максимально такий кейс, який нам дозволить зняти без якихось проблем. По-перше, відкриваємо оголошення. В оголошенні, якщо там якась ціна дуже низька, це вже є якийсь тригер для того, щоб задуматися, замислитися. Друге, зв'язалися, нам повідомив, так, я власник, я мешкаю тут у місті, я можу під'їхати, можу показати. Тобто це такий найідеальніший варіант. Він приїжджає, показує, ми знайомимося. Як правило, власник здає, він не перший раз здає, він розуміє, що потрібно і як потрібно з тобою працювати. Він надасть тобі документ, який підтвердить його особистість, документи правоустановчення квартири, то що в нього є право володіння цим об'єктом. Він покаже, розкаже тобі все по квартирі і, думаю, ще як вишня на торті, він надасть свій шаблон договору, який ти можеш ознайомитися з ним і після того вже прийняти рішення, чи винаймати цю квартиру, чи ні. Якщо такий діалог, то, умовно кажучи, що тата немає квартира, це квартира там якогось знайомого, я його здаю, а знайомий там не бере трубку. Він... А може знайомий поїхав зараз за кордон? А може за кордон поїхав. Це а може... можуть бути і такі ж ситуації? Це може і не буде шахрайством. Ну, але ж. Ми ж повинні розуміти і давати поради, які не будуть призводити до якихось проблем. Тому беремо, діємо у правому полі, беремо інформацію максимально, аналізуємо її і після того вже приймаємо якесь рішення. Ну, тобто, коли починається діалог або з попередньої плати, або з якогось питання, що це квартира не моя і я не маю права її здавати, але там я можу, або в мене повноваження, або якісь ключі в мене є, то потрібно замислитися, чи потрібно воно тобі чи ні. Пане Іллі, а скажіть, будь ласка, скільки може тривати пошук такої квартири, яка вам підійде? Тобто, щоб це люди, як переважно шукають, щоб це був підходящий район, щоб це була та плата, яку ви можете вносити постійно, і умови, і взагалі, щоб господарі були теж добрі, тому що якщо господар має претензії до вас, то це теж буде заважати вам жити. Думаю, що найскладніше тим шукачам, які хочуть вийняти для своєї родини, яка складається не тільки з людей, а й з тварин. З тваринами так, важко. Оце буде важче всього. Ось, а так взагалі, ну в принципі, якщо вам потрібно знайти квартиру, десь на це може від двох там днів дня до тижня, двох тижнів. Я думаю, це максимум можна знайти об'єкти. Ну ви ж розумієте, ще такі обтяження зачасту відбуваються, коли ми приїжджаємо, телефонуємо. Ми хочемо зняти вашу квартиру. Вона двокімнатна, але нас чотири там дорослих, п'ятеро дітей. Там є три кота, дві собаки. І ось ми сюди. Ми хочемо винятити і все в такому ключі. Звичайно, ми повідомляємо про те, що або може бути ціна вища в цьому випадку. Ну, власник може сказати, вибачте, давайте тоді домовлятися, я на такий склад не згоден, а згоден на таку-то цифру. Або запропонуємо інший варіант, інший об'єкт, той, який підійде для такої кількості людей, якщо їх багато. От, якщо ще раніше, от 2-3 роки тому, такі питання не часто розглядалися, тому що люди переважно от таким складом не їздили і з тваринами, і взагалі ось такою кількістю людей. Зараз у війну це справді вимушено. Вимушені. І якщо вимушені переселенці трапляються, і в них є родина, в них є якісь меблі, речі, цього багато всього, і тварини, вони ж куди ж вони це дінуть? І виходить, що орендатор не дуже то і хоче зрозуміти їхню ситуацію? Ні, сказав би так. Орендодавці не завжди не хочуть розуміти ситуацію. Вони в нас молодці. В принципі, в Дніпрі дуже такі люди привітні. І надають згоду щодо винайму здачі в оренду свого житла великій кількості або якщо є тварини. Тобто йдуть на ці умови. Я вам кажу зараз загальні питання, які виникають. Тобто кожна людина, кожен власник хоче якомога простіше клієнта і який менш буде всього амортизувати його житло. І менше буде там жити. Так, і взагалі не буде там жити, я б сказав би так. Да.
це його такий сон, приємний сон. Ну, а так, звичайно, що ми розуміємо, що потім можуть бути пошкоджені меблі чи стіни. Там, це може так, бути, так. І на це теж треба розраховувати. Тут починають діяти ці громадянсько-правові відносини між, один між одним. Вступає там всякі механізми в роботу, типу завдатку, суми завдатку, яка залишається. Тобто, щоб у власника були якісь можливості, щоб виправити ту чи іншу дефекти пошкодження цієї квартири. Ну, погоджуються люди, взагалі-то. Так, ну так. І ми ж бачимо і знаємо, скільки людей прийняло Дніпро, так можна сказати, наше місто. Так. І як шукали і рієлтори житло для переселенців, і часто ми знаємо, що це було і безкоштовно, і взагалі були різні умови, і люди йшли на зустріч один одному також. От як зараз? Чи зараз багато людей, які все ж продовжують приїжджати? Чи змінилася ситуація? Зараз багато людей, які продовжують, але, як я вже сказав, вони в Дніпро використовують як місто хаб, як через який вони будуть продовжувати свій шлях далі на захід країни. Да. Щодо послуг агенції нерухомості, все звичайно індивідуально, але наші колеги продовжують робити знижки зі свого боку, тобто працюють не за 100% там гонораром, а працюють там на 50 або нижче, або відповідно більше, в залежності від ситуації. Тобто ми всі розуміємо, звичайно, в якій ми ситуації на сьогоднішній день мешкаємо. Ми вже один кулак, як то кажуть. Ми з вами почали говорити сьогодні про шахрайство. І все ж, якщо ми вже зрозуміли, що це шахраї, то як нам діяти? Чи можемо ми якимось чином повернути ті гроші, які ми вклали? І взагалі, як такі ситуації вирішуються? Ну, дивіться, це вже буде останнє питання. Завдаток, якщо ти зробив їх на свій власний розсуд якійсь людині, а потім ця людина тобі сказала, що ну вона ж не офіційна була ця людина, вона ж звичайно там на ринку, або я там типу прикинувся власником, або якийсь рієлтор, який непонятно де працює, ким. Таким чином, ну, 99%, що ти можеш його втратити, та скажи собі перед цим, що ну харас, я втратив, та й втратив. Ну, не роби тоді його не тисячу, не дві, не п'ять, роби його там якісь 500 гривень, домовляйся про те. Проговорю про те, що я отримав від вас інформацію, там мені не все зрозуміло для того, щоб я визначився. Давайте так домовимося, якщо я щось недопобачив, ви мені не надали, ви мені повернете цей задаток. Про повернення проговори. Якщо відчуєш зразу про те, що тобі людина каже, хвилину, ви отримали адресу, ви отримали фото, ви отримали відео, ви бачили мій профіль на якомусь професійному сайті, що я давно працюю і це мій хліб, і ви відсилаєте мені задаток, я його не повертаю. Ви з цим погоджуєтеся, ми з вами проговорили, ви згодні? Згоден. Приїхав, сказав, так, мені щось не сподобалось, але я вже надав попереднє, максимум. Так, попередньо я надав свою згоду, що я не буду його забирати. Ну, ось такому випадку. Все потрібно проговорювати між собою, попередньо, домовлятися. І не забувати, що потрібно все ж укладати договір, звичайно. Тому що потім нам буде на що спиратися у будь-яких ситуаціях, які можуть виникнути у майбутньому. А зараз таке життя, що ніхто не знає, що сьогодні, що буде, що завтра. Ілля Супорека, директор агенції нерухомості, сьогодні був у нашій студії. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні і допомогли розібратися із ринком нерухомості, який є сьогодні у нас у нашому місті і взагалі в Україні. Зустрінемося за декілька хвилин.